На вулиці Ковальській у Луцьку, 15 квітня, сталося ДТП. Зіткнулися дві автівки. Як повідомили у патрульній поліції, інспектори з'ясували, що водій Міцубіще, здійснюючи розворот ліворуч, не переконався у його безпечності та зіткнувся із Ауді, який рухався у попутному напрямку прямо у лівій смузі. Внаслідок удару транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На щастя, ніхто не постраждав. На винуватця ДТП склали протокол.